компенсованого ще компенсує головний суддя. Не хочеться зараз робити висновки. Варгас. 2-0. А от вже висновки і можна робити. Після м'яча Хуана Мануеля Варгаса. Подивіться на склад Фіорентини у середній лінії. Подивіться на ось цей трикутник Матіас Фернандес, Борха, Валєро, Пісаро. І подивіться на рибалку Буяльського, Беланда. Я не применшую там клас наших футболістів, але скільки досвіду в Єврокубках.